Курсантів у військових вишах навчатимуть американські фахівці. Про це повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. За словами чиновниці, навчальна програма розрахована не на один рік. У рамках пілотного проєкту впровадять інструменти оцінки, які використовують в армії США. Та головне, щоб було кого навчати і кому служити. Більше про кадрові потреби у війську поговоримо з Наталією Калмиковою, якраз заступницею міністра оборони. Пані Наталія, вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Ось, перш за все, на тлі новини щодо винесення на друге читання законопроєкту про мобілізацію, наскільки зараз гостро стоїть кадрове питання у лавах Збройних сил? Я би хотіла сказати, що взагалі питання війни стоїть гостро для всієї країни. Тому всі рішення, які приймаються, вони тим чи іншим чином покликані збільшити, посилити спроможність країни захистити своїх громадян, спроможність країни захистити свої кордони або повернути до тих кордонів, до яких ми звикли. В запропонованих на сайті міністерства вакансіях доволі зараз широкий діапазон зарплат. А чим це пояснити? Від чого залежить рівень зарплати? Рівень зарплати є базовий, відомий всім мінімальний, це 20 100. І потім в людини можуть бути доплати за особливості роботи, а також ті доплати, які мають військовослужбовці, які несуть службу на передовій, у невеликому відведенні від передової. Це ті доплати, які держава дає своїм захисникам для того, щоб відзначити їх внесок і хоч якось збалансувати ризик. Угу. Скажіть, будь ласка, на які ще вакансії можна чекати і де їх шукати, якраз для тих, хто зараз, можливо, піде шукати їх? Зараз вакансії можна подивитись на 4 онлайн-платформах. Це і Work.ua, і Робота.ua, OLX, і LobbyX. І, власне, у Львові вже можна прийти в рекрутинговий центр, який відкрився минулого тижня. І найближчі дні, найближчі тижні ми очікуємо відкриття аналогічних рекрутингових центрів в інших містах України. Це місце, куди можна прийти, вас там не мобілізують, вам там розкажуть про підрозділ, про особливості підрозділу, про особливості вакансій. Ви зможете поспілкуватися з представниками саме підрозділу і обрати собі те місце, де ви зможете найкращим чином застосувати свої навички і де ви будете мати довіру до того колективу, до того роботодавця, я не боюсь цього слова, до якого ви йдете. Зараз багато говорять про збройну підтримку нашої країни, зокрема про допомогу. Які останні новини щодо постачань? Чи відчувається у війську снарядний голод, чи снарядна дієта, брак техніки, брак озброєнь? Ну, дивіться, я насправді теж це оціночне було би судження. Я тут погоджуюсь з вашим попереднім спікером Дмитро Лиховієм. Я хочу сказати, що допомога надходить. І, власне, сьогодні, якщо ви подивитесь в новинах Міністерства оборони, почалось постачання броньованих евакомашин М113. Тобто відбувається, постачання планується, підрозділ отримують. Щодо достатності чи недостатності, ну, для цього є ті відповідні структури, які, власне, роблять все можливе і неможливе, щоб забезпечити наших захисників необхідною зброєю, необхідним захистом. Пані Наталію, дякую за ваш коментар, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Наталія Калмикова, заступниця міністра оборони України, була в нас на зв'язку. Дякую вам.